Вітаю! Бошки стоп! Як зменшити наркоторгівлю та наркорекламу у Запорізькій області? 2 роки тому запорізькі громадські активісти залучили до своєї ініціативи правоохоронців та представників місцевої влади і була створена координаційна рада з питань запобігання наркоторгівлі, наркореклами та наркозалежності у Запорізькій області. Тож, про які підсумки можна казати сьогодні, про це будемо говорити у темі дня. У студії для вас працюють Інна Халеп. Дякуємо за мову жестів Галині Воротніковій. Я вітаю у нашій студії. Це Олександр Куріний, координатор акції «Бошки стоп». Добрий вечір. Добрий вечір. А також Дениса Тарасова, співкоординатора координаційної ради з питань запобігання наркоторгівлі, наркоклами та наркозалежності у Запорізькій області. Добрий вечір. Добрий вечір. І от ще раз хотіла нагадати нашим телеглядачам, що координаційна рада була створена 2 роки тому. Ініціатива була започаткована наприкінці року, 2017-го, у листопаді, і тоді от саме громадські активісти виступали з ініціативою, аби правоохоронці і представники влади долучилися до процесу цього зменшення наркоторгівлі разом з активістами. І от, власне, протягом цих 2 років Суспільне висвітлювала події, акції, які відбувалися. І от 7 вересня черговий раз активісти у Шевченківському районі зафарбовували наркотичну рекламу. Ми можемо показати, як це відбувалося на фасадах будинків. Реклама зараз вже не тільки інтернет-сайтів, вона змінюється. Наркоторговці, вони щоразу якось становляться більш винахідливими у своїй рекламі незаконній. От. Там, ну, щоразу видумують якісь нові візуальні оформлення. Так, вже навіть наліпки використовують. О, спеціальні. Змінюють підхід замість равлика. Прибирають жиравлик, просто лише англійські літери залишають. І от вдалося, це знімали наші колеги з новин ЮА Запоріжжя. І ми можемо також почути, вони поспілкувалися з однією з мешканців Шевченківського району Запоріжжя Оленою Качурою. Ми купили краску. Сподіваюся, що буде кому замальовувати, якщо не сьогодні, то іншого разу. Але я вважаю, що це дуже правильно, бо насправді ми знайомими перевіряли, як працюють ці написи. Це все дуже просто. В Інстаграмі або в Телеграмі ти вводиш цю адресу і одразу тобі показує, як весь перелік цих наркотичних препаратів, скільки вони коштують, де їх можна отримати, як оплатити. Ми купили на ринку на Заводській 70 гривень балончик. Мені пропонували, що дуже гарно розмальовувати стіни в колір стін. Ну, насправді, я вважаю, що наша головна задача – закрасити, замалювати рекламу, а вже естетично, щоб виглядала стіна, це повинні цим займатися мешканці будинку, ОСМД, кооперативи. Пане Олександре, от до вас питання. Чи поменшало такої реклами на фасадах Запоріжжя, от на ваш погляд, за ці 2 роки? Я хочу сказати, що от за 2019 рік, за 8 місяців, ми виходили 27 разів. І ми закрасили 3700 надписей. От. Ну, я хочу сказати, що, звісно, зараз більше закрашених надписей, ніж... І тут ще така ситуація, що нові з'являються там, де більше населення, і особливо там, де общежитие, школи. От. А є такі надписи, де ми проходили ще 2 роки назад, і вони, ми як закрасили, нових не було там. Тому тут, звісно, я вважаю, що ми як громадяни, що ми можемо зробити? Ми можемо закрасити, а вже все остальное ловити торговців, це все повинна робити поліція. От я як простий громадянин. Це ви називали цифри, це саме за ініціативи громадських активістів, чи це спільно з міською владою? Ні, це те, що ми от виходимо, наші групи, от, ми виходимо, і майже кожен вихідний ми виходимо, а в деяких неділях ми виходимо по кілька разів. Тобто, буває,
там раз в неделю бывает. Вот сейчас вот просто я посчитал уже, это уже мы вышли уже с районными администрациями, месяц где-то сейчас выходим, каждый там четверг с Александровской районной администрацией, с Валерием Мостовым. Наша группа выходит вместе с его это, районной администрацией, чиновниками, ну, социальными работниками, полицией. И мы закрашиваем. И вот сегодня был этот рейд тоже в Александровском районе. Спільний. Да. Денис, на ваш погляд, от, чи поменшила такої реклами, і чи йдуть посадовці, ну, як вони йшли на контакт? От, можете розказати з вами на спільні акції? Да, ну я хочу, по-перше, сказати, що зафарбовування – це лише одна з частин нашого проєкту «Бошки стоп» і взагалі ідеї, да, протидії наркоторгівлі, наркорекламі, наркозалежності в Запорізькій області. Тобто сама ідея, вона виникла ще влітку 2017 року з турбованості від того, що почала з'являтися наркореклама в місті, і тоді об'єднались там більше 30 громадських організацій, які побачили цю проблему, об'єднались і вирішили звернутися до влади щодо необхідності вирішення цих питань. Але також суспільно тоді слідкувало, да, що в нас було те, що влада не хотіла помічати цю проблему, громадськість була ігнорувалась, тобто фактично на той час облдержадміністрація, облрада навіть відмовились там надати приміщення, щоб провести круглий стіл, присвячений цьому питанню. Але під тиском громадськості, під тиском уваги медіа, зокрема Суспільного, ми домоглись до того, що цей круглий стіл тоді відбувся. Були на ньому представники більше 30 громадських організацій, були, не було тоді представників від Національної поліції, не було від прокуратури, не було від СБУ, хоча ми всіх тоді запрошували, були представники від обласної і міської влади. І за результатами цього круглого столу ми тоді прийшли до того, щоб, ну, це не просто зібратись поговорити, а щоб подальшому якось координуватись і були конкретні дії. І тому було прийнято рішення спільне про створення цієї координаційної ради з питань протидії наркоторгівлі, наркорекламі, наркозалежності. Туди увійшли всі учасники круглого столу, і, в принципі, ця координаційна рада, вона відкрита, тобто надалі до нас продовжують залучатись як і представники громадськості, так і представники влади. Тобто на цей час це вже більше біля 50 представників, як від громадськості, так і влади входять до цієї координаційної ради. За вашу ініціативою вдалося залучити районні адміністрації до замальовувань цієї реклами? Так, тут саме цікава історія цього всього процесу, тому що те, що я сказав, да, якщо на початку, в принципі, наші ініціативи якби ігнорувались, але враховуючи те, що це було під таким уважним суспільним наглядом і тиском, то, в принципі, міська влада якби на той час долучилась до цього процесу. Зокрема, ну, в нас було пропрацьовано в цій координаційній раді таке бачення якби вирішення питання, от саме якщо казати про напрямок наркореклами, тобто те, що малюється на стінах, ідея була такова, що там, де є власники стін, тобто, ну, це якісь комерційні приміщення, да, фасади там бізнесу, магазинів і так далі, то, ну, в першу чергу за стінами повинні слідкувати все ж таки власники. Тобто, тому що власність вона не тільки дає право, а вона і зобов'язує. І була ідея, що от щодо власників, тобто громадськість буде проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу, ми розробили отакі буклети, які містять інформацію от зворотнього боку, що це, в принципі, там наркореклама, да, тому що ми стикнулися з тим, що багато людей, вони просто не знають і про що ці написи означають. От коли приходиш до підприємця і кажеш, ви знаєте, що у вас там на фасаді написано наркореклама, вони дивуються, кажуть, де. Ми виводимо їм, показуємо, вони кажуть, а ми думали, що це, ну, просто там молодь щось бавиться, там намалювала якийсь напис. В принципі, в більшості випадків підприємці нормально ставляться, на наше прохання, щоб вони прибрали цей напис, щоб, ну, по-перше, ми їм не псували фасад, не замальовували там якоюсь іншою
фарбою, щоб вони самостійно в колір свого фасаду якби прибирали і слідкували за чистотою своїх стін. В більшості випадків вони позитивно реагують, і ми відслідковуємо, що дійсно прибирають ці написи. Але для того випадку, якщо, наприклад, підприємці не реагують і не прибирають, то є в місті інспекція з питань благоустрою. Я перепрошую, от 9 вересня у вас відбулося чергове засідання чергове засідання Координаційної ради, і ми там поспілкувалися з Віталієм Лисенком, начальником інспекції з благоустрою Запорізької міськради. Давайте послухаємо його коментар. Запорізька міська влада приділяє дуже велику увагу боротьбі з незаконною рекламою наркотиків, розповсюдженням надписів на фасадах будівель по нашому місту. Районними адміністраціями Запорізької міської ради разом з нашими небайдужими громадянами, з громадськими активістами, з громадськими організаціями проводиться постійна робота по зафарбуванню даних об'єктів. Я можу сказати, що за останні півроку по кожному районі міста було зафарбовано більше 200-250 об'єктів з надписами про незаконну рекламу наркотичних засобів. Інспекцію з благоустрою ведеться робота з власниками приміщень, з орендарями приміщень, також з балансоутримувачем приміщень та будівель. Надаються вимоги з тим, щоб вони привели свої фасади будівель до відповідного санітарного стану та очистили їх шляхом або змивання, або зафарбовування наркотичної реклами. За неналежне утримання фасадів будівель за 152 статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення накладаються штрафи, які розглядаються потім адміністративною комісією Запорізької міської ради. Плануємо посилити роз'яснювальну роботу серед власників приміщення, адже, як ви бачите, тільки цю рекламу зафарбовують або змивають, через 1-2 години або через день вона може знову з'явитися. І хочеться сказати всім громадянам, щоб вони зверталися до Національної поліції, бо, на жаль, інспекція з благоустрою працює за певним графіком до 6 вечора і не може реагувати на звернення громадян, які надходять у нічний або у вечірній час. Тому, будь ласка, звертайтеся до працівників Національної поліції, які можуть оперативно виїхати на місце та затримати порушників. Бо, на жаль, ми боремося лише вже з наслідками цієї проблеми і не можемо боротися з самими правопорушниками, які здійснюють протиправні дії більшою частиною часу, це в нічний час. І у нас є ще також коментар, от, власне, як триває боротьба з тими, хто замовниками, виконавцями. Коментар Дмитра Клименка, виконуючого обов'язки начальника управління протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції у Запорізькій області. Давайте послухаємо. Что касается киберполиции, на последней коллегии при министре внутренних дел, она была в прошлом месяце, министр поднял этот вопрос и дал задание начальнику департамента киберполиции начать полное взаимодействие в данном направлении с департаментом борьбы с незаконным оборотом наркотиков. То есть получена задача полностью провести анализ по Украине, по областям, по тем сайтам, по тем интернет-ресурсам, которые занимаются распространением наркотиков. То есть как бы в данном направлении сейчас работа проходит у нас. Запорожская киберполиция ориентирована тоже на этом уровне. Мы сейчас тоже с большим уклоном работаем в направлении борьбы продажи наркотиков через интернет-ресурсы. Хочу сказать, что документирование данного вида преступления очень сложное. Поскольку те захватчики, которые работают на территории Запорожской области и на территории всей Украины, мы их задерживаем периодически, патрульная полиция задерживает их из Запорожской области, и по вызову граждан, по проведенным оперативно-розыскным мероприятиям. Как правило, люди, которых задерживают с этими закладками, они даже не знают, кто их нанимает для осуществления этих закладок. Исполнители. Да, то есть они получают работу эту через интернет-ресурс, они в лицо не видят этого человека, и как бы с этим определенные сложности. Он получает одну большую закладку, потом рассовывают эти маленькие закладки и фотографируют геолокацию и скидывают. Сложности есть, но я думаю, что до конца года мы уже покажем результаты по задержанию таких групп, которые на территории области Украины занимаются данным видом преступления. Хочу сказать, что
Те организаторы, которые занимаются распространением наркотиков, они могут даже не находиться на территории нашей области. Они могут находиться вплоть до того, что за пределами Украины. Ну, можно находиться в России и через интернет-ресурсы давать какие-то там задания и так далее. Деньги переводятся потом этим же закладчикам. Вот, как правило, показывают закладчиков, которые задерживают. Это в основном студенты могут быть, которые там ищут легких денег, заработок. И в итоге в Джевневом районе задержали недавно закладчика, студент высшего учебного заведения, которого арестовали с залогом 50 тысяч. И сейчас он сидит, по-моему, даже и залог. Ну, то есть ситуации разные бывают. Ну, есть сложности, есть какие-то эти, но мы этим занимаемся. Есть, конечно, проблемы и прорехи в уголовно-процессуальном кодексе, как вы сказали, в плане назначения тех же самых экспертиз, потому что при изъятии наркотиков, прежде чем назначить экспертизу, мы должны получить ухвалу суда. Это все время, и мы тратим на это все. Ну, как бы во всем остальном взаимодействие есть, работа проводится. Мы за 8 месяцев этого года задержали 3 организованные группы на территории Запорожской области, которые занимались распространением наркотиков. Первая группа у нас занималась сбытом метамфетамина. Это состав их 6 человек. Они все арестованы, 4 вышли под залог. Вторая группа, это у нас мы задержали группу ромской национальности, которая на территории Запорожской области в составе 5 человек продавали метадон. Вот. Последняя наша реализация была, это задержанная группа людей, которые распространением занимались марихуаной на территории всей области, элитной. Вот. Ну, как бы работа идет. Пане Денисе, до чого домовилися під час координаційної ради? Ну, я, якщо можна, хотів би прокоментувати слова начальника інспекції з питань благоустрою. Він, до речі, щойно призначений, буквально в кінці серпня цього року був призначений на цю посаду. Справа в тому, що картина, яку ми зараз бачимо щодо залученості райадміністрації, вона насправді тільки нещодавно стала такою. Тому що, я перед цим не договорив, по інспекції з благоустроєм, тобто була оця домовленість, якщо не реагують власники цих там приміщень, стін, будівель, то відповідно ми інформацію офіційно тоді перейдемо в інспекцію з благоустрою з конкретними адресами, і вони вже мають повноваження для того, щоб внести припис, для того, щоб накласти штраф, ну, про те, що казав зараз начальник. Але коли дійшло тоді до справи, це у 2018 році, коли зібрались перелік таких адрес, і ми передали в інспекцію з благоустрою, інспекція з благоустрою зникла. Тобто начальство перестало брати слухавки, офіційну відповідь ми взагалі не отримали ніякої. Ну, тобто співпраця на цьому якби припинилась наша. Зараз те, що міська влада активізувала в цьому питанні, ну, я пов'язую це з наближенням місцевих виборів, тому що питання дійсно досить актуальне, і враховуючи, що ми от спільно вже 2 роки це питання актуалізуємо і з засобами масової інформації, і громадські активісти, і відповідними акціями, які проводяться, і дії, які проводяться, то міська влада вимушена зараз розвертатись на 180 градусів і ініціювати, і брати активну участь в цьому всьому. Ну, я вважаю, що в цьому лише позитив. Тобто це добре, що міська влада переорієнтувалась, і зараз у нас налагоджені спільні дії. Тобто от начальник інспекції з благоустрою, ми на засіданні координаційної ради з ним познайомились. Тобто він запевнив, що всі ті рішення, які були попередньо ухвалені координаційною радою щодо співпраці з інспекцією з благоустрою, тобто вони будуть відновлені, тобто буде активна, ефективна ми співпраця в цьому плані. Ми будемо цим стежити, власне, як так. Ці слова будуть збігатися. Да, тому що головне перевірити, коли воно до дії дійде, щоб не було так, як минулого разу. Щоб це не було декларативно. Щодо поліції також. Дмитро Клименко, він зараз виконує обов'язки. Він нещодавно також призначений на цю посаду. До цього був начальником управління протидії наркозлочинності Жихар Ростислав Леонідович. В принципі, з ним була налагоджена ефективна на співпраця, тому що в рамках роботи координаційної ради була напрацьована така схема, що
ми маємо, громадськість, да, розробила телефони анонімної гарячої лінії, куди люди можуть повідомляти про місця, де відбувається збут наркотиків. Тому що це іноді буває навіть в під'їздах, в квартирах, і сусіди знають, вони невдоволені, тому що, зрозуміло, приходять люди, які споживають ці наркотики. Ми знаємо, да, що часто вони такий антисоціальний образ життя ведуть, тобто вони, буває, тут же і крадуть щось для того, щоб придбати цей наркотик. І зрозуміло, що мешканцям будинку це не подобається. Але повідомити по лінії 102 часто просто бояться, тому що люди кажуть, ну це ж там будуть питати прізвище, ім'я по батькові, адресу, а інформація вдруг потім потрапить до цих осіб, які торгують цими наркотиками, і люди просто хвилюються за своє життя, за життя, здоров'я своїх близьких. Ми його публікуємо на нашій сторінці, ще раз, це телефони, у Фейсбуці, так, на нашій сторінці «Я Запоріжжя» ми обов'язково опублікуємо, і на нашому сайті «Я Запоріжжя» можна буде знайти. Так, і в нас була з попереднім керівництвом управління протидії наркозлочинності така напрацьована співпраця, що інформацію, яку нам повідомляли на гарячу лінію, ми силами громадськості попередньо перевіряли щодо достовірності цієї інформації. Якщо ми бачили, що дійсно інформація, вона підтверджується і достовірна, тобто ми безпосередньо каналами напряму, да, без там відділів поліції, тому що часто ми чуємо ситуацію, що нібито відділки поліції, вони кришують якби оцю наркоторгівлю. Тобто ми безпосередньо передавали цю інформацію начальнику управління протидії наркозлочинності, і ми як громадськість контролювали реалізацію цієї інформації. Тобто наскільки дійсно буде відпрацьовано, чи буде там хтось затриманий, чи буде закрита ця точка з продажу наркотиків. В принципі, по всій тій інформації, яку ми передавали, було добре відпрацьовувалось, тобто ці точки закривались і, ну, поступала інформація, що ці особи, по ним відкривались кримінальні провадження і, ну, далі якби передавалися до суду. Потім цього начальника звільнили, ну, тобто перевели на іншу посаду. І в нас, знову ж таки, був певний період часу вакуум, тобто не було співпраці. Зараз от на Координаційній Раді, знову ж таки, ми познайомились з новим начальником. Він запевнив, що, знову ж таки, ті всі напрацювання, які були попередньо, вони в силі і діють. І, відповідно, зараз також можна повідомляти. Можна, на... давайте зачитаємо зараз хоча б 1-2 телефони. Так, це 098. 411-88-87 і 050-577-32-60. Тобто на ці телефони можна повідомляти інформацію, якщо знають, де безпосередньо відбувається торгівля наркотиками, а ми вже цю інформацію далі будемо в співпраці з управлінням протидії наркозлочинності реалізовувати та контролювати, щоб вона дійсно була відпрацьована. А вам, чи не відстежуєте ви далі подальшу долю цих затриманих, чи не відпускають їх? Відстежуємо. І тут є велика проблема, вже велика проблема, вона стосується наших судів. Тому що, на жаль, якщо працівники управління протидії наркозлочинності, вони дійсно там затримують, збирають докази відповідні, ну це вже слідчі збирають, і передають це до суду. Ну, по-перше, суди часто під заставу випускають цих затриманих. Ну, це недосконалість нашого законодавства, яке, в принципі, передбачає, да, цю альтернативу. Тобто запобіжного заходу, арешт або заставу. Зрозуміло, що у людей, які торгують наркотиками, в них є гроші для того, щоб внести заставу. Тобто там 300-400 тисяч гривень, для них це дрібні кошти, які вони без проблем вносять. Тут же вони виходять, далі продовжують торгувати, вже заробляючи кошти для того, щоб взагалі відкупитись. І часто потім є... Особливо це Шевченківського району, стосується Шевченківського районного суду. Є проблема в тому, що судді навіть потім
закривають ці справи, тобто люди не отримують відповідне покарання за ті кримінальні правопорушення, які вони скоюють. От. І в цьому плані також необхідна увага і засобів масової інформації, і громадськості. Наприклад, з попереднім керівництвом управління протидії наркозлочинності у нас була домовленість, що якщо вони відчувають, да, що справа може бути закрита, або ну, що суддя може неналежним чином розглянути, щоб вони повідомляли громадськість, щоб громадськість приходила на такі судові засідання, щоб засоби масової інформації, телекамери приходили і відповідно фіксували розгляд цих справ. Ну, ми маємо сьогодні вже завершувати. Це такий, можна сказати, приклад. Так, от все ж таки, як громадськість може впливати на вирішення цих питань щодо наркоторгівлі, наркореклами. От ну, ми закликаємо людей не бути байдужими. По-перше, проводити інформаційну роз'яснювальну роботу, що дуже важливо, бо багато людей просто не знають, що ці за написи, і повідомляти про випадки наркоторгівлі, і брати активну участь самим замальовувати, не чекати, що хтось прийде і замалює цю рекламу. В цю суботу буде в Шученковському районі в 15 часов возле Шекеленте собираемся. Акція буде проведена по второму Шученковському району. Я вам дуже дякую, що сьогодні прийшли до нас. Будемо також відстежувати цю ситуацію і побачимося на Суспільному. Дякуємо, до побачення.